Друзі, я всіх вітаю в сьогоднішньому коротенькому етері. Етер не інструкційний, етер не про конгрес, до якого треба готуватися. Да? Нагадую, збирати матеріали, бронювати місця, придбати квітки, готуватися до подорожі. Да? Це всім зрозуміло. От. Поки Джек W7 спить, ну він повинен мене охороняти, але він зараз спить. Щось він вночі робив. Взагалі мені здається, що він навіть чіпав мій телефон, ну я не знаю. Доказати не можу. Може якісь гадості на мене казав. Я вже звик. Не звертайте уваги. Всіх вітаю. Сьогодні мені надіслали одну статтю на вже більш серйозному сайті, ніж інші такі маленькі сайти, які поливали мене брудом. Це був серйозний сайт, і я пам'ятаю, що я з цією статтею ознайомився, коли я був вже в Сполучених Штатах Америки і лікувався після того, як що зі мною зробили під час профілактичної бесіди у Бориспільських лісах. І цей сайт є сайтом TSN. TSN.UA, тобто і всі лого, от я бачу TSN, Україна, ну російською мовою, ну я бачу в них є українська версія і російська версія. От, ну якщо ми подивимося російську версію, мене ця стаття зацікавила, бо я її тоді бачив, а потім ніяк знайти не міг, ну або часу не вистачало, або не цікаво було. А зараз, от коли лупиш цих російськомовних розумників, які українців по колу водять роками своїми там мненнями, да? В них мнення, вони всі у нас інтелігенти, і вони всім розказують українцям спочатку, як треба хвалити Порошенка, який він гарний, і все, і Росії він ні не дасть, і народ нього на першому місці, да? А потім проходить 3 роки, вони вже вдупляються, що щось не те, і починають розказувати зовсім інше. Коли я сплю, я майже не сплю, я 3 години цієї ночі, ну в мене такий розклад зараз, я б в будь-якому випадку не спав би. От я дивлюсь на оформлення сторінки, інтернетна сторінка, TSN, телеканал, я навіть не знаю, кому він належить. Ну, я знаю, що він олігархічний, бо без, ну, такі гроші. І от ТСН, оці вони такі всі патріоти. Пам'ятаю, пісні якісь, здається, чи це вони, чи це на плюсах було. Як всі ведучі співали красиві пісні там, за наших воїнів українських і все таке інше. Тобто ТСН вражає. Да? І от я вам хочу показати ТСН зразка 15-го року. Причому оформлення сьогоднішнє. Стаття ще 15-го року, після того, як мене, ну, зі мною профілактику робили в лісах, да? А оформлення сьогоднішнє. І от сьогоднішнє оформлення російською мовою, чомусь вони повинні ввести половину, да? Половина українська в них іде, і дзеркало російською. В дзеркалі російською хочу звернути вашу увагу. Наприклад, реклама, да? Зверху реклама. Ви не знаєте, що це за мова? Бачите, ну там окошко, яке не можу закрити. Бачите, зверху реклама. Якийсь TLV, це Тель-Авів, я так розумію, чи що. Бачите, написано як. Оце українцям, я так розумію, друга державна мова, да? По версії TSN. Люди повинні читати рекламу, написану на івриті. Або іврит, або хібру, я не знаю точно. Далі, які останні новини канал ТСН у нас друкує? Останні новини. Це нація, яка в війні, нація, яка повинна фокусуватися саме на своїх проблемах, нація, яка повинна наводити лад своєму власному військовому таборі. Що пропонує ТСН? ТСН пропонує такі новини. Путін відкрив движення по мосту к анексованому Криму. Да? Нам це дуже важливо знати. Що Путін щось там відкриває. Задержаний в Києві руководитель РІА Новості був награжден медаллю від Путіна. Рада упростила привлечення іноземних інвестицій в Україну.
ну нарешті щось, да, таке ближче до проблем. В Кремлі виступили з угрозами після обиску редакції агентства Кисельова в Києві. Знову, що там, Москва, да? Награжден орденом за пропаганду в Криму, що звісно о задержаному руководителі РІА Новості. Тобто, по версії ТСН, новини з Росії повинні займати у свідомості українців головне. І по Фейсбуку це видно, да? Ви бачите по Фейсбуку, скільки людей переймається, а що там у них, да? Це як там, ну там сидять ці алкоголики, а що там у тих, да? Що там у Украл, скажімо так, да? А ці вас привчають, а що там у тих, да? А може не треба дивитися вже, що там у тих, а треба, може, тут, а вже просто взяти якусь, я не знаю, віхті якогось, да, і навести порядок вже. А потім вже ми будемо реагувати на що там у тих, коли тут вже буде порядок. Ну, людей привчають, щоб ви там не переймалися сильно корупцією, тим, що вас грабують кожного дня. От подивіться, що в них твориться. От де зараза сидить, да? От де зло сидить. Добре. І от сама стаття, вона російську мову, дайте спробую, може я переключу її на українську, бо мені не хочеться навіть ламати язика. А на українську вона не переключається. Ну добре, будемо, значить, читати. Угу. Ні, вона не переключається, вона видає щось нове, зовсім іншу статтю. Добре, і от стаття. Дуже цікава дата стоїть цієї статті. Я думаю, що вони спалилися трошки. Бо вона дуже швидко в них була підготовлена. Давайте я вам так скажу. 8 числа мене викрадають в час ночі. 8 числа мене викрадає МВС з Майдану, Шевченківський райвідділок, да? Тримає на своєму подвір'ї на Прорізні 12, поки не приїжджає мінібус з 5 людьми в балаклавах, в камуфляжі. Ці люди мене хапають, дягають мішка на голову, заковують руки кайданами, кидають на підлогу, втрьох на мене садяться зверху і поїхали. І поїхали кататися, да? На пікнік. Ось що сталося. 8 числа. 9 числа я вже полетів в Сполучені Штати. Коли я побачив, що, здається, ще 8 числа Наливайченко по телебаченню оголосив, що мене депортовано в Росію. Це його слова були. Тут вони вже ці слова опускають, ну, що мене депортовано в Росію. 9 числа, лише 9 числа я полетів днем. 9 числа днем я полетів, а вже 10-го ТСН все про мене знає. 10 числа ТСН все знає і пише статтю, зовсім незамовно, да? Зовсім ніхто їм не доручив це зробити, яка називається «10 фактів о лідері Майдана 3.0, двокрапка, бегство із України і встреча з Афонським старцем». І давайте почитаємо. Загадочний емігрант Рустам Ташбаєв жалується на ізбієння українськими правоохранителями. Тобто він скаржиться. Це натяк на те, що це не факт, що це сталося. Він просто скаржиться. Да? Скаржиться на біль в зубі, а може сачкує, падло. Да? Може хоче цей лікарняний лист і на роботу не ходити. 7 июня неізвісні активісти поставили кілька палаток в центрі Києва і питались створити так називаємий Майдан 3.0. ТСН, яке дуже швидко за добу розкопало про мене все, що треба було їм розкопати, чомусь вважає цих активістів невідомими. А в них всіх було тут написано Майдан 3, да, і ім'я, і прізвище у кожного. І навіть список їх лежав. Такий був журнальчик, такий столик був біля стели. І будь-яка людина могла підійти і ознайомитися з іменами та прізвищами ті, хто протестував. А протестували вони вже 2 тижні. 2 тижні їх ігнорувала влада. 2 тижні всі журналісти дуже акуратно поворачували всі об'єктиви камер в сторону і знімали моди, якісь шарики були, якісь моди якісь були, щось таке. А по вихідним ми знімали ці всі лозунги, тому що на вихідних днях привозили загиблих на сході України і їх була церемонія відпівання
прямо на стелі. І потім їх увозили, і знову шарики, і знову свято. І цей дисонанс, я пам'ятаю, як багато з нас, ті, хто там протестував, не так багато людей, 20, здається, 8 людей записалося, постійно знаходилось десь між 5 до 15 людей. І ми не могли зрозуміти, ми так дивилися, це було таке зазеркалля, знаєте, тут шарики, ці улибочки, ці морозиво, да, все таке, а потім людина лежить в труні, да, і близькі, і побратими, і всі плачуть. Якось це такий резонанс був, ну, дуже було дико нам на це все дивитися, як це воно на одному місці, географічному навіть, це міщається. Так от, ну, ТСН не з'ясувало, що це були за активісти, їх імена відомі, і МВС, і СБУ, і ніхто їх не ховає. Палатки ночі з боєм убрали самооборонці Майдана. Ну, відео, як убирали з боєм палатки, ви можете побачити. Набіжала купа титушні, схопила ці палатки і розмила по всьому Майдану. Про який бой, каже ТСН, я не знаю. Розумієте, щоб не було якесь відеофайлів цього, є відео «Розгон Майдана 3.0». Ви можете подивитися. Ви можете подивитися, як вони розірвали ці намети швиденько. І потім один навіть повернувся, бо він щось забув. І він спам'ятав, що він забув. Він повернувся і зірвав чорно-червоний і жовто-блакитний прапор і так кинув на землю. Ну, не пам'ятаю, топтав чи не топтав, ну так кинув. Ну, мабуть, не його прапори цієї людини, розумієте? І потім вони побігли наверх туди, а поліція начебто за ними погналась, так не поспішаючи. І потім вони повернулися, начебто нікого не догнали. Це все робилося, люди кинулися збирати палатки, намети, бо там в наметах були люди, деякі вже спали, всі кинулися допомагати, і користуючись цим відволікаючим маневром, мені заламали руки і запхнули в автозак, саме в цей момент. Палати ночі з боєм убрали самооборонці Майдана, які до сих пор дежурять в центрі столиці. Тобто громадяни можуть спати спокійно, самооборонці Майдана, всі, до речі, абсолютно всі співпрацівники МВС тоді, тобто ментяри, головний в них був у званні майора і розмовляв з нашим підполковником, який підтримував нас з Миколаєва, і розказував йому. І я пам'ятаю їх розмову, і він каже: «Та ну не кажи мені, що ти хабарі не брав». Всі брали. Робили так, що брали всі. Тобто він визнавав, що він в МВС був частиною цієї всієї корупційних оборудок. Оце був командир цієї так званої самооборони Майдана, яка керувалася паном відомим всім, да, за прізвиськом Ведмідь, який виконував вказівки з КМДА. Вони сказали, треба почистити Майдан, цей треба ці намети прибрати, придумайте якусь операцію. Все це робилося з Шевченківським райвідділком, який курував, куратором був майор СБУ. Все це дивився, як вони це роблять. Ну добре, давайте версію ТСН будемо далі читати. У нас журналісти за одну добу про людину можуть дізнатися абсолютно геть вщент усе. Там ЦРУ відпочиває разом з ФБР. Вони нервово дістали свої Marlboro Light і палять. І дивляться, які ж у нас в ТСН розвідники справжні. Да? Як вони за добу все, що треба про людини знати, вони дізнаються. І подача. Подача, да? Якоби, да? Каби, жалуються, начебто. Да? Всі ці слова ви уявляєте? Да? От. З боєм убрали самооборонці Майдану, да, була страшенна битва. Правоохранителі, приїхавши по визову, тобто правоохранителі не було, ні-ні-ні, не було нацгвардійців, там не було поліції цілої майже роти, не було цілого табуна поліції під цим главпочтампом, ні-ні, їх там не було. Вони приїхали по визову, там все було мирна площадь, да? Мирний Київ, ніхто нікого нічого, а тут якийсь незрозуміло хто такий. І от приїхала поліція по визову, бо стояли наметики і хтось їх начебто зніс. Да? Приїхавши по визову, знайшли в палатках шприц і алкоголь. Ну, в ті часи ще вони не здогадувалися принести цей торбочку з Новуса, повна торбочка гранат, знаєте, як на касі, знаєте,
вам яку, маленьку торбочку, чи, ну, у вас же за торбочку треба заплатити, це в Сполучених Штатах торбочка тобі дається, ніхто там не рахується, да? От, у вас треба заплатити, і вас касир питає, вам какую? Большую или маленькую, да? Чи як вона там каже? О. Торбочку з гранатами ще тоді не носили, це вже вони навчилися, коли вже були ці наметові містечка під Верховну Раду, тоді вони просто принесли прямо в торбі, ну, забули навіть розсипати, начебто, щоб воно виглядало, начебто це є. Тоді в них вистачило фантазії на якийсь шприц і якусь там пляшку горілки, чи полупусту, чи пусту, чи що там вони підкинули. Це було підкинуто, чому? Тому що у нас... Ну, порядок, я серед 13 людей чи 10, а в ту ніч було, може, 8, навести можу. І жодна людина не вживала ніякого алкоголя, про шприци я взагалі мовчу. Нічого цього не було. Тобто ці люди це підкинули, і ТСН через добу одразу всі ці факти, да, споживачу українському. Їжте, будь ласка, ми вам переживали, і ось вам, будь ласка, з нашою слинею. Будь ласка, їжте, да? А потім через 3 роки, через 4 знову у вас вибори, знову вам тяжко, знову вам важко. А чому? А тому. Продовжимо. А лідера акції Рустама Ташбаєва арештували. Ну, мене ніхто не заарештовував, бо коли мене волокли до того автозака, я їх постійно питав: "Якщо я заарештований, скажіть мені за що? Де, в чому порушення закону? Де я порушив закон? Чому ви мене кудись тягаєте? Якщо я заарештований, вдягніть на мене кайдани і оголосьте, будь ласка, в голос, щоб я чув, в чому мене звинувачують". Нічого цього я не почув. Двоє в бронежилетах з автоматами, старший прапорщик і сержант мене тягнули, силомець, а третій сержант поруч йшов і так на вухо мені: "Ну що, довистьобувався, в яму підеш". Оце були його слова. Якщо це за версією журналістів, інтелігентів українських, да, еліта інтелектуальна України, да, є арешт, то я вибачаюсь, я, ну, не звик до таких арештів за 20 чимось років мешкання в країнах розвинутої демократії. Там так не арештовують, це не арешт. І коли мене привезли на проїзну 12, старший прапорщик, щоб прикрити свою дупу, почав бігати з журналом якийсь, щоб мене записати. І людина у званні підполковника сьогодні поліції, ця людина, яка приїхала спеціально з дому, щоб прослідити, щоб все було нормально з Ташбаєвим, да, щоб його відвезли в пункт призначення, фінальний, як вони думали, туди відвезуть, а назад вже поїхали в шестерох, а назад повернулося п'ятеро. Да? Він йому сказав: "Цей журнал забери, він не потрібен". Ніхто мене оформлювати не збирався. Ніхто мене записувати, проводити через реєстраційні будь-які книги не збирався. Бо Ташбаєв повинно було депортовано в Росію. А хто там його в Росії буде шукати? А він закопаний в Борисполі. Да? Хто там буде його шукати? От як було. І ви, панові журналісти ТСН, якщо ви не розумієте, що це таке, не розумієте, що це таке, те, що ви тут написали, і те, що ви робите, це ви є accessory to murder attempt. Ви є аксесуар до спроби вбивства. І це є кримінальний злочин. І візьмуть вас за ваші білі ручки, і знімете ви свій грим, який ви перед телекамерою сидите, і ви все думаєте, звідки був Голодомор, як стільки людей КДБ, НКВС загубило, да? Як стільки людей було відправлено в концтабори радянські, яким чином території українські втрачаються в 21 сторіччі. А це все відбувається, тому що такі гниди, такі підараси і брехуни, як ви, сидять в Україні і вдають себе інтелектуальну еліту. Люди без совісті, люди, які не вміють жити, не брешучи, люди, які беруться когось судити або оцінювати, абсолютно жодного разу навіть не зустрівши людину, не спитавши, може взяти інтерв'ю треба, може, а хто ти такий, а чого ти так, ти нам незвичний, ти не так виглядаєш. Ні-ні-ні, ви одразу за добу, як вам сказали, да, з адміністрації президента зробити це, ну не вам, вашому хазяїну, а хазяїн вам сказав, головному редактору позвонив і сказав: "Так, зробіть, будь ласка, щоб правильно все українці зрозуміли. Щоб українці зрозуміли все правильно, що там були наркомани, алкоголіки, що героїчна самооборона Майдану очистила місто Київ від цих
радикалів, да, оцих маргіналів і бомжів. І воно ж якось не стикується, як це так, громадянин Америки, да, начебто людина з такої успішної країни, і як він там з'явився, і треба під це підвести основу. І пішла основа. 9 июня глава СБУ України Валентина Ліваченко сообщила о том, что организатор акции депортирован с территории Украины, а провокационное мероприятие, провокационное, вы знаете, что такое провокационное? Это людина должна работать на правоохранительные органы этой страны. Ну, большевики звикли, я уже сказал, провокация, провокатор використовувати проти усіх інакомислящих. Вони всі провокатори були для більшовиків, і ви, падли, які сидять в ТСН, ви нічим від більшовиків не відрізняєтесь. Тому в автозак в один прекрасний день за всю брехню треба буде відповідати. І в автозак ви попадете, і повезуть вас. Ви повинні все від це відчути. Тоді, я думаю, ваш епістолярний жанр, він покращиться. Коли ви відчуєте те, що відчувала людина. Бо я одній запропонував, капітанші КДБ, а вона навіть уявити собі таке не може. Вона звикла, що вона в органах, з нею нічого статися не може. Розумієте? Ну, може, у вас, журналістів, уява буде краще. Коли вас повезуть, ну, не в ліс. Я думаю, що вам повезло. А в Лук'яновське СІЗО, я думаю, для початку. Ну, то ви тоді відчуєте, що таке стати жертвою брехні. Продовжуємо. А провокационные мероприятия финансировали террористические организации ЛНР и ДНР. Окей. О Ташбаеве известно мало, кроме того, что почти 20 лет он прожил в США. По его утверждению, с начала революции достоинства он стал аккумулировать информацию и доносить ее американским чиновникам. Доносчик. Можно же написать, Ташбаев збирав информацию, яку він надавав американським політикам для того, щоб вони краще розуміли картину і чим вони можуть допомогти Україні. Да? Можна ж так сказати, а можна сказати по-іншому. Можна сказати і доносив американським чиновникам. Доносчик. Ну добре. А потім так пронікся українськими проблемами, що собрав вещи в лапках, бросил ситую жизнь и хорошую зарплату нефтяной компании и в начале года приехал в Украину. Тобто, ну, журналістам ТСН зрозуміти, що людина здатна щось гарне покинути і поїхати там, де не дуже гарно, ну, для них це щось не з цього світу, да? Тобто, ну, як цій людині можна вірити, бо так же ніхто ж не робить, правильно? Ніхто ж так не робить, ніхто ж не піде на якісь там збитки фінансові чи незручності, правильно? Правильно? ТСН, який вражає, а? Здесь Ташбаев активно критикует действия власти, генштаба и президента, рассказывает о своих связях с украинскими батальонами и называет себя военным аналитиком американского консорциума Stratagem, который готовит программу переподготовки ВСУ. Все в лапках. Тобто, ну, то, что Ташбаев сказал, это, скорее всего, брехня. Ну, він себе так називає. TSN.ua собрав 10 фактів із біографії депортованого організатора Майдана 3.0. Панові з ТСН, організатора Майдана цього, да, ніколи не було депортовано. І він надав докази через буквально пару днів. Перше. Воєнне прошле. Согласно автобиографии Ташбаева, он учился на отлично в Калининградском высшем военно-морском училище, из которого отчислился, чтобы продолжить службу в Прибалтике. Ні, шановні, відмінник навчання з училища не відчисляється для того, щоб продовжити службу в Прибалтике. Він відчисляється, бо він не хоче бути офіцером цього виду Збройних сил Російської Федерації. Ось чому він. А не тому, що він хоче. Я не хотів продовжити ніяку службу. Я додому хотів. А мене додому не пустили. Мене ще відправили в город Піонерськ, колишня Пілау, база підводних човнів Третього Рейху. А звідти направили в Скулте, в Рігу, да? Де Ріжський аеропорт зараз є. А там стояла тоді база торпедоносців військово-морського флоту Радянського Союзу, Балтійського. Ось куди потрапив Ташбаев. Не тому, що він туди захотів. Ну, люди, які не служили, їм, якби, вони, да, великі спеціалісти. В
США получил степень бакалавра искусств по военной науке, знову в лапках, но я не знаю, що у нас з цими лапками. Позже год займався любительською астрономією і тактичною підготовкою. Любить носити форму американських морських котиків. Вони зробили мою, знайшли мою світлину, яку я від нікого не наховав, да? Де я стою з американською зброєю в руках і в формі ВМС Сполучених Штатів Америки. А журналісти з ТСН чомусь вважають, що форма ВМС є обов'язкова форма морської морських котиків. Якби вони більш уважніше подивилися на світлину, вони побачили знаки, які вказують на палубну авіацію військово-морських сил Сполучених Штатів Америки, конкретно на авіанесущі ланки, да, які знаходяться в океані. Причому тут морські котики, ну, в них, я так розумію, ну, якби свій погляд на ці речі, а розбиратися в знаках відзнаки, ну, це вже не їхня справа. Біжали з України по політичним мотивам. В 91-му году переехал в Житомир, где имел собственный бизнес. Ні, панове, в Житомир я переїхав в 1985 році з Черкас і пішов 9 клас 34-ї житомирської школи, яка знаходилась 500 метрів від мої хати Мануїльського 3А. Ще один щирий українець. Да? Там щось ці назви, то Урійського, то Мануїльського, всі ці діла. О. В 85-му році Рустам Ташбаєв пішов 34-ту школу в 9-й Б-клас, де зустрів свою майбутню першу дружину. І свідками цієї події є, ну, мабуть, 200 людей, це мінімум. Да? Ви жодного не знайшли, ви придумали, що Ташбаєв в 91-му році поїхав в Житомир. Ні, на 6 років раніше, де мав собственний бізнес. В 96-му году був арестован УБОПом і провів некоторе время в Житомирській колонії. Так, 96-му, на початку, я був запроторений в в'язницю, а не в колонію, в'язницю, за те, що я не сплачував їм те, що вони хотіли. Вони хотіли $400 на місяць з мого автомагазину, автозапчастин. Війни Ташбаєва не доказали. Сразу після того він покупає, знову в лапках. Що у вас з цими лапками? Що, ви можете щось колись сказати, оця вся ваша мозкоречива, оця вся шалупень? Ви можете хоч раз взяти і сказати прямо, як є, от як я це роблю? Хтось з вас взагалі має такі здібності? Журналісти в срані з ТСН. Що ви все в лапки постійно берете? Що ви постійно все крутите, перекручуєте? А ви там здогадуєтесь. А якщо ви нас візьмете за сраку і поведете в суд, то ми скажемо, та ми ж лапки взяли, ми ж не мали на увазі це. Гандони ви. В суд підете. Ні-ні, не в те, що зараз, а справжній суд, коли люди такі дурнуваті, як Ташбаєв, прийдуть до влади. І зроблять так, що журналісти і видання відповідає за свої статті фінансово. І якщо стаття брехня, то вам треба буде сплачувати грошами справжніми з вашої зарплати, всіх ваших бенефітів, моральні заскодження людини. І навіть фізичні. От тоді ви по-іншому почнете писати свої статті. От тоді ви згадаєте, що таке є насправді журналістська етика. Тільки тоді. І цю реформу ми підготуємо і зробимо. Не буде так, як в Україні, і не буде навіть так, як в Британії. Буде саме так, як в Америці. Вам треба буде йти на суд і доказувати те, що ви написали. Якщо ви не зможете доказати, ну, щоб в Штатах на мене таке написали, я думаю, що там клейм почався б з 8 мільйонів доларів на адресу цієї редакції, яка отаку пише на людину таку херню. 8 мільйонів доларів. Для чого це робиться? А це робиться для того, щоб джерела, які розповсюджують брехню, щоб вони дуже швидко банкрутувалися, закривалися, і там ще люди, ці журналісти і редактори головні, потрапляють в так званий чорний список журналістський. Їм вже ніхто на роботу головним редактором не прийме, будь-якому поважаючому себе виданні. Йому вже заборонено відкривати будь-який журналістський, да, якийсь там засоби масової інформації. Він не може бути навіть соучредителем. Ось як працює закон. А ви, гниди, використовуючи те, що ваші хазяєва порушують закон, пишете про людину, яка букву закона жодну не порушила на стан
10 цього числа, яке ви пишете, бруд цей, і ви крутите, як ви хочете. Ви не будете це все крутити. І журналістам нагадую, хто не розуміє, до чого це все йде, і готуйтеся мене піарити знову, да, в негативному змісті. Бо журналісти будуть відповідати за всю цю отруту, яку вони дали своїй власній нації. А про те, скільки заробляє ведучі телеканалу в Нью-Йорку або в Лос-Анджелесі, я вам не казав? Гандони, я вам скажу, щоб вам млосно було, щоб ви ходили і щоб вам там смоктало. 12 мільйонів доларів людина на рік отримує зарплати ведучий новин будь-якого major channel, а їх там штук 8. Fox News, да, ABC News, MSNBC і всі інші. 10, 8, 12 мільйонів доларів на рік отримує ведуча. Скільки ви гниди, шавки, вонючі отримуєте, а? Скільки вам дали? 2000 доларів на місяць? Що? Бог за бороду схопили? Самі в гімні. І тих, хто намагається вас з цього гімна витащити, ще в це гімно топите. Продажні шавки ТСН. Хто це писав, хто це швиденько на замовлення робив. За одну добу вони знають, хто такий Ташбаєв. Ви тут обісралися, я вибачаюсь. І ви будете за це відповідати. Прийдуть люди до влади, зроблять сучасні закони і підете ви в автозаки, як тих, кого ви брудом обливаєте. Підете ви в СІЗО і будете ви відповідати. А якщо у вас нема грошей, бо Ташбаєв на ТСН подасть, я думаю, ну на 5 мільйонів доларів. А чому ні? А чому ні? Ви мене обісрали перед цією українською нацією, перед цим світом. Американські політики це все читали, до речі. Наливаченка американські політики послухали. Ну це ж не хто ж, це шеф СБУ. Політики там за голову схопились, кого ми допустили до себе. І почали Ташбаєва перевіряти. А потім, коли вони все перевірили, вони знов за голову схопилися. І їм з Україною стало, на моєму випадку, все зрозуміло. Наскільки ви гнилі, брехливі. І як вас тільки народ цей терпить. Всіх у вас, журналістів, олігархів, політиків, все це шобло це. Я не хочу просто матюкатися, бо може діти дивляться. Здобули? Класно живете? А що там у вас зараз зарплатами з журналістами? Я бачу, що вони зменшуються і зменшуються. Ну, вони якби залишаються тими же, але ж гривня знецінилась, да? Ви ж так старалися для України, що щось не те, да? Щось не те. Щось навіть журналісти вже починають шукати, де знайти приробіток, да? Ага, ви думали. Війни Ташбаєва не доказали. Сразу після того він покупає американську візу на 30 днів і улітає в Нью-Йорк. На яких основаннях він з 96-го года по 99-й проживав в США, не об'ясняють. Знаєте, на яких основаннях? Тому що там це не тут. Тому що там людина без візи, без документів має права конституційні. А у вас це сміття, яке можна вбити в лісу, вивезти кудись, за волосся перед всіми телеекранами таскати. Да? На гелікоптерах за народні гроші, на якісь баржі. А потім цими баржами... А вам не звично, да, що в інших країнах у людей є права? І немає значення, чи легальний статус у цього іммігранта, чи він взагалі має навіть дозвіл на роботу, чи ні. Бо він людина, і у цієї людини від народження Бог дав права, які не можна нікуди забирати. В 99-му году получает политическое убежище. Любитель байков и азартных игр. А вы как думали? Не, а вы что думали? Я там страждати повинен, чи що? Зачекайте секундочку. Я кордон з Німеччиною 13 разів нелегально пересікав з Польщею. Ще коли не було ніякого Євросоюзу. Для того, щоб піти і заробити грошей. Для того, щоб перед жінкою і перед дитиною мені не було соромно. І на які гроші я міг зробити магазин автозапчастин в Житомирі. Тільки на ті, які можу поїхати в нормальну країну, заробити, привезти їх і щось відкрити, намагаючись жити чесним життям.
і щоб мене ніхто не чіпав, сплачуючи податки і приносячи користь суспільству. Ну у вас це чомусь ніхто не цінить. І коли я потрапив в Америку, після того, як мене по цим буцегарням таскали, бо я за кришу не платив, я ж ну, свою не віддав, цю десятину, да, цій машині корупційній, яку вони вибудовували для майбутнього Януковича, да? В 96-му році, в 95-му році. То я, да, потрапив в Америку. І там я пройшов через 3,5 роки нелегальства, знущання наді мною від єврейських роботодавців, які іноді навіть зарплату обіцяли і не платили. А ти відпахав, як нигер, да? Додому йдеш, жінка, дитина, а грошей немає. Все це я пройшов. Всю цю херню. І коли я це все пройшов, і багато чому навчився, і розмовляти, і закінчив свою освіту, і познайомився з ким треба, і робив все як треба. От тоді в мене почалися мотоцикли, покер та цицьки. А вам що з цього? Що вам з цього? Заздрите? Ну то заздріть собі, чого ви тут про це пишете? Ну давайте почитаємо. Хоча Ташбаєві говорить в многочисленних інтерв'ю, що пронікся проблемами в Україні з началом розстрілів на Майдані, однак його страниця в Фейсбук свідчить та другому. Перше упоминання об Україні появляється 19 августа 2014 року. Я взагалі в травні перший раз взагалі почув про Майдан. Ідіоти. Ви що, не розумієте, що Україна і новини з України не є центром Всесвіту в штаті Аризона, наприклад? Що, наприклад, в штаті Аризона, якщо я візьму зараз цей телефон і піду питати людей, половина не знає, що це за країна взагалі така Україна. Вам, ну, я знаю, що ви звикли, що ви по центру знаходитеся. Я тільки в травні, в кінці травня, випадково побачив відео з Одеси. І я був в шоці, що це люди одне одного б'ють, хтось там згорів заживо. Дом профспілок, чи що це було там. Оце я перший раз побачив, взагалі щось вдуплився, що в Україні щось там відбувається таке, взагалі незрозуміло. І після цього я потім далі дивився, і після цього я надибав відео з Майдану. Як у вас в 21 сторіччі правоохоронні органи, які повинні захищати життя та здоров'я своїх громадян, розстрілюють їх, як в тирі, на головній площі столиці. Да, я був в шоці, але я нічого ще не писав у Фейсбуці. А чому я повинен щось писати? Чому я повинен писати відносно того, в чому я нічого не розумію? Я почав вивчати, я почав дивитися, що там сталося, як до цього дійшло. Мені зайняло це якийсь час, да, я нічого не писав. І якщо я перший раз щось вже про Україну написав 19 серпня, то 19 серпня я був готовий щось написати. 19 серпня я вже знав, до речі, що я зустрічаюсь з Маккейном, що в мене там те відбувається. Зійшовся з людьми, познайомився, які займалися, да, програмою озброєння Збройних сил України. Тоді я можу щось казати, коли я, ну, хоча б... Прийшлося відповідати. Бо дзвонили б і дзвонили. Через полгода після розстрілу, перше упоминання, і та оплена льотчиця Надежді Савченко. Ну так, тому що я написав листа сенатору Маккейну відносно моїх думок, як треба тиснути на радянський, ну це все одно радянське, російське, на російський уряд для того, щоб звільнити Надію Савченко. Як всі нормальні люди, я переймався її долею і намагався зробити, що можна зробити з Америки для того, щоб ця людина вийшла з російської в'язниці. Це щось не так, щось я не так зробив. Перед тим в ленті новомайдановця, це вже якийсь термін, новомайдановець, да? Тільки мотоцикли, покер і дівчинки. Ну да, це мене цікавило. Мотоцикли, покер і дівчинки. Яка проблема? Яка проблема? У вас нема грошей на мотоцикли? У вас нема грошей на покер? А дівчинки в мене без грошей. Я, ну, за це гроші ніколи не платив. Це, ну, нищимо, якби, рівня самоповаги. Дівчинки вже як аксесуари йшли з покером та мотоциклами. А у вас що, проблема з цим? Ви що? А, ти бач як? Ти бач, який совок у нас репаний на ТСН сидить? Ну добре. Афонс Тістарець помог. Своїх висказуваннях, чому він рішив стати новим лідером України? О,
Я лідером вже України хотів стати. Тож Баю ссилається на мнение людей, которые его якобы очень просят. Когда я прибыл и начал встречаться с огромным количеством людей, я встретил несколько человек, которые как-то странно смотрели на меня. Когда мы начали разбираться, в чем дело, они мне сказали, что им было предсказано прибытие человека издалека, который будет последним шансом Украины, пишет Ташбай. Ну, дивіться, шановні панове з ТСН, ну, про це не тільки там афонські якісь старці і все таке, про це ще у великого Кобзаря, у Тараса Шевченка, що там написано? Ви читали той віршик, ні? Почитайте той віршик, так? Да? І що там він сказав? Що він там пророкував? Що прийде новий Вашингтон? Що прийде, і Вашингтон це щось з Америкою пов'язано, так? Да? Прийде новий Вашингтон і принесе правду, да? Принесе нові правила. Ще тоді людина сказала, да, так і буде, я в це вірю. Станеться чи ні, подивимося, час нас розсудить. Ну я вірю в те, що вже самостійно оце болото, яке ви розвели, ви вже самостійно ви з нього не вилізете. Для цього треба, щоб прийшла людина, яка може тверезим, взором, незатуманеним, ні совком, не кугуством, нічим, може вам допомогти, підказати, вказати, куди хоча б там тягнутися, да? А далі ви зробите все саме. І в цьому є якийсь негатив для вас, ну, то що я можу? Для вас чи для вашого хазяїна, який вам сказав цю статтю написати? Кроме людей, которые странно на нього смотрели, експерт, в кавичках, да? Ну, який же може він бути експерт, да? Він же, ну, ми ж про нього нічого не знали. Якби він був експертом, ми про нього знали, да? Багато років він з'являвся б на екранах телебачення українського. Оце справжній експерт, да? А людина, яка не зрозуміло звідки взялася, от буквально 2 місяці тому, експертом бути апріори не може. Правильно? Бо Верховний Совет СССР справку не видав, що він експерт. Експерт також ссилається на зустрічі з афонським старцем. Ну, я не знав, що у вас з афонським старцем зустрічатися не можна, що це но-но, це табу. Це мені вже потім люди сказали, знаєте коли? Коли я вже в Сполучених Штатах був, да, лікувався, мені люди сказали, що у вас Янукович зустрічався з якимсь афонським старцем, і той, як, ну, щось він там сказав, пророкував. Я зустрічався з справжнім афонським старцем. Я з ним зустрічався в Києві. Окей? Зустріч проходила з деякими активістами. З нами був генерал-лейтенант Збройних сил України, афонський цей старець і пан, якщо я не помиляюсь, Сугеняко, да? Такий відомий банкір, да? І президент Асоціації банків, здається, українських. Серйозні люди. Чомусь вони вирішили з таким фейком, як я, зустрітися. І був афонський цей старець на цій зустрічі. Він зі мною розмовляв. І він мене питав, що я хочу, чого я хочу. Дуже, ну, я думаю, розумна людина, яка бачить, може, в серці та в душу людини. Трошки краще, ніж це роблять журналісти ТСН, який вражає, да? Мене ви щось не вражаєте, а от цей старець мене вразив, коли він мене вислухав, сказав все, що він вважає. І він мені сказав, іди, не обертайся. Він не сказав, получиться в мене, не получиться, але він сказав, іди і не обертайся, ти на правильному шляху. І він мені дав оці чотки з хрестиком, свячені, з гори Афон, з Греції. Він дав мені чотки і каже, це буде твій оберіг. І я взяв ці чотки, вони такі, ну, дешевенькі, там, налєски, да, такі дерев'яні ці штучки. І я його постійно зі мною в кармані був, і в американські ці форми морського котика, да, як когути для себе вирішили. Ну, когути, побачили американську форму. Ну, що це може бути? Ну, ясно, що це або зелені берети, або морські котики. Там вже більш ніяких підрозділів нема, бо по кіно не показували в клубі, не показували більш нічого. Там тільки Чака Норріса показували, да, і морські котики показували. То більш інших підрозділів там, ну, бути не може. Правильно? О. І я в формі, пам'ятаю, в кармані постійно це носив, постійно рукою цих чоток торкався. І за добу, я не дуже така людина, за бобону і все таке інше, але за добу до мого викрадання і побиття ці чотки розлетілися. Ця леска порвалася, і все це розлетілося. І я пам'ятаю, я позбирав всі ці дробинки, хрестик, все це позбирав і поклав в рюкзака, але воно вже було в розірваному стані. І через добу мене викрили і повезли вбивати.
бо я не вписався в матрицю, як я розумію, да? Мені треба було вивчити особливості, мені всі казали, ти ж нічого тут не розумієш, ти в цьому житті нічого не розумієш. Тобто розуміти в цьому житті, це треба бути в матриці, да? Тому підмазав, тому дав, там знайомий в прокуратурі, оце розуміння цього життя. А коли ти приїжджаєш і кажеш, люди, а на що ви брешете, а на що ви самі собі брешете, а на що ви крадете, а на що ви неправду робите тут, а на що ви кривду тут робите, а на що ви свої обов'язки не виконуєте, то це означає, що ця людина не вдуплилася, як треба правильно жити. Да? А з афонським старцем зустрітися, то це капець. Це капець. Це ти клон Януковича, чи що це, я не знаю. Це ти клон одразу Януковича, бо Януковичу колись там старець щось сказав, а і тепер приїхав Ташбаєв і косить під велику людину, там під Януковича чи щось таке. Що це взагалі за маячня? Я не можу зрозуміти. Чому ви такий зашорені, журналісти ТСН? У вас вища освіта хоча б є? Ну хоч українська, ну вже чорт з ним. Хоча б українська. Яка різниця? Зустрічався Ташбаєв з якимсь священником, чи з якимсь батюшкою, там, чи з афонським старцем, чи з якимсь мулой там мусульман. Яке це має значення? Я з рабаями в Нью-Йорку зустрічався, розмовляв з ними. Один дуже розумний, українського походження. Він мені об'яснив про революцію. Він мені об'яснив, чому кожен другий комісар був євреєм. Все він мені розказав. Як Олександр розігнав кібуци. І євреї пішли в цей люди. І почали шукати, якби, щоб не працювати. І пішли в політику. Євреї. Рабай. Серйозної синагоги. Мені все це розказував. Да, я зустрічаюся іноді з розумними людьми і спілкуюсь з ними. Що тут не так я зробив? А, тумба-юмба, бо вождь колись зустрічався з шаманом іншого племені, і після цього була молнія, а дощу не було, і весь врожай, і прийшлось їсти сусіднє плем'я, да? Як мені вас, я не знаю, мені вас навіть шкода за вашу оцю журналістів ТСН. Ви, боже, які ж ви мізерні, нещасні люди, обмежені. Ну я розумію, якийсь там ідіот на Фейсбуці щось пише. Ну ви ж журналісти, ви ж ну, повинні, да? За Україну, за цей народ. Угу. Який ви приклад подаєте? После третього со мною свідання афонський старець благословив мене і мої убіждення. Он сказав, що я должен йти не останавливаясь і не оборачуясь назад. Бачите, пам'ятаю навіть. Он сказав, що у мене є дане Богом предназначення, і я не найду душевного покоя, пока його не виповню. И он подтвердил слова про последнюю надежду, заявляет депортированный. Ну, цікаво, я навіть це вже не пам'ятаю, але, ну, добре, дякую вам, журналісти, панове, що ви так зберегли всю цю інформацію. П'ятий пункт. Предлагает ввести в Україні диктатуру. О, Піночет я ще! Гітлер! Один из принципов, который декларирует в своей программе Ташбаев, введение временной диктатуры переходного периода. Диктатуру предлагают установить на 3 года, чтобы подготовить народ к демократии. Ну, вони не дописали, чомусь в них ну, ці руки втомилися, да, друкувати стільки матеріалу. Вони не дописали, що диктатура, малася на увазі, диктатура народу України над апаратом державної служби. Бо була диктатура державного апарату над народом України. А Ташбаєв пропонує зробити реверс, да? Щоб тепер народ міг диктатором бути до цих людей. Щось не так у в'язниці, щось не так з посади, щось зовсім не так, каторжні роботи. А взагалі ти вважаєш, що ти маєш право вирішувати жити цьому українцю чи померти в Бориспільському лісі, то воно шибениця на тебе чекає. Отаку диктатуру пропонував Ташбаєв. Хтось з цим не погоджується сьогодні? Журналісти ТСН, да? Бо вони влаштувалися. У них є хазяїн, який їм дає кісточки з стола кидає. Шостий. Турне по Україні. Перед тим, як установити палатки на Майдані, Ташбаєв появлявся в різних городах України. Якоби. Для встречи с общественностью. География путешествий. Черкасы, Харьков, Николаев и другие города. Фото и видео с таких встреч не найти. Та шо вы кажете? Купа видео и купа фото. Ну, добре. Однако есть интервью для местных каналов, где Ташбаев говорит о слабости новой власти и лично президента. Да, давав интервью черкаському каналу, який мене запросив на ЕТР, и 20 хвилин я їм розказував про це. О, якоби подорожував. Ну,
сотні людей, які зі мною зустрічалися в Харкові, в Миколаєві, в Херсоні, в Житомирі, в Вінниці і в Черкасах, я думаю, підтвердять, що зустрічі були. І навіть іноді резонансні досить, да? Коли Майборода, там, депутат черкаський, яка нагорода і від Януковича, і від Кучми. Ну, вона вічний депутат, і вона здає назад талончики на тролейбус, щоб отримати гроші, ну, компенсацію за це. От. То вона сказала, що вона позвонила Маккейну, Маккейн на її друг такий великий, і що Маккейн сказав, що Ташбаєва не знає і ніколи з ним не зустрічався. На що мені, я був вимушений публікувати потім фотку з Маккейном, і вона кудись щезла, зникла і взагалі. Ну вона дуже просила, щоб СБУ зі мною розібралося. Як Богуцька просила, а ця була ще більш прозорливішою, бо з черкащанами я зустрічався у лютому, здається, місяці 15-го року, то вона дуже просила, щоб СБУ зі мною розібралося. А Богуцька вже влітку хотіла, щоб СБУ зі мною розібралося. Всім їм хотілося дуже, щоб зі мною розібралося СБУ. Бо якийсь, ну якась така людинка, ну от матриця, да? Всі там по шеренгам, по колонам всіх построїли, да? Як на шкільниці, лінійці. Да? А тут якась людина, ну не вписується, ну не туди, не Стромач, не туди, ну давайте хай СБУ з ним розбереться. То фігня, що він жодного закону не порушує. Ну СБУ повинно розібратися, бо ну це ж якийсь плювок в обличчя радянської людини. Розумієте, наші люди на таксі не їздять. А в нього мотоцикли, цицьки. Покер, ви що? Це ж, ну, типовий Остап Бендер, ви що, не знаєте? Скільки цих аферистів вже приїжджало в Україну, пограбували її всі, і вивезли і чорнозем, і гроші, і щастя людей, все повивозили. О. А ми тут сидимо і не можемо ладу собі дати, да? Це вони винні, оці всі іностранці всякі тут приїжджають, да? Остапи Бендери, да? Оце вони таке вчинили в країні. Не ми, ні, не наші, кого ми обираємо, нашої вини нема. Це все оці аферисти. Остап Бен, як там, Сулейман, Берта, Марія Бей, да? Так, політичний альянс, це вони щось почитали там. Фото сенатора Маккейна, в соцсеті можна знайти. Політика Ташбаєва називає своїм сенатором, поскольку Маккейн із Аризони, де живе багатолітній новоявлений активіст. Ну, слухайте, були новоявлені волонтери. Пана Бірюкова хтось знав, хто це такий в 12-му році? Ну, крім отих людей, яких він позичив гроші і не віддавав. Хтось знав, хто такий Бірюков? Бірюков є новоявленим волонтером, на той момент був, да, на 15-й рік. Багато було новоявлених захисників своєї вітчизни. Ніхто про них не знав і не чув. Вони взяли зброю в руки, не очікуючи навіть дозволу, да, і пішли захищати свою країну. Чому журналістів ТСН, якщо щось новоявлене, то це вже з таким душком, да, таке щось негативне. Ну, розумієте, коли почитати 12 стільчиків, до речі, я рекомендую читати, знайти 12 стільчиків Ільфа і Петрова в оригінальній редакції. Ще 20 якогось там року, я не пам'ятаю, 28 чи 29 року. А все, що вони описують, це вони описують 24 рік. І ви почитайте, якою мовою там люди спілкуються, ці всі совєтські, ці всі дегенерати. Оце саме така мова. Мене що вражає, що пройшло 90 років, а метод викладання інформації не змінився. З цих брехливих часів, на людських часів, абсолютно не змінився. Імієте і звісного Майдана в групі підтримки, ну тут про Мухачова вони щось пишуть. І Мухачов поганий, теж він не пішов на фронт, а критикує нову владу. Бачите, ТСН дуже захищає нову владу, да? А що зараз ТСН, до речі, каже про Порошенка, не знаєте? Бо я ж не дивлюсь усю. Що зараз ТСН каже про Порошенка? Тільки не кажіть, що як Ліза Богуцька, да? Спочатку Ташбаєва в СБУ, і Ташбаєв у нас тут Остап Бендер, да? А сьогодні вони вже критикують Порошенка, так, як це робив Рустам 3 роки тому. Получил американское гражданство перед Майданом 3. Гражданином США Рустам Ташбаев, по его собственному утверждению, стал лишь 8 мая 2015 года, хотя проживает в стране почти 20 лет. Так мені покер, мотоцикли і дівки мені було не до громадянства. Там ще $680 треба було за нього платити. Я завжди знаходив якби краще застосування для цих грошей. Такий шаг називається знателем.
убийство гражданина США никак не входило в планы. Поэтому, потому что, предчувствуя надвигающуюся угрозу, я все-таки принял решение пройти процедуру и получить гражданство. Да, це правда. Я бачив, що ну, людей пресують. Я вирішив, що, ну слухайте, я вже і так відкладав це громадянство, я там не знаю, 14 років чи скільки, чи 15. Чому б мені ну, не заповнити зараз анкету, не здати екзамен? Без ніяких проблем, і пройти процедуру прийняття присяги американському прапору та американській державі. До речі, яка мене не образила ніколи і ніяк, яка мене завжди захищала, всі мої інтереси. І хто не розуміє, і хто буде мені тут зараз тягатися, ой, а обирай, або Америка, або Україна, чи ще щось. Знаєте, Україна вже два рази намагалася забрати в мене життя, хто цього не знає. А Америка моє життя врятувала. Не було б Америки, не було б в мене американського паспорту, я б цей ЕТР зараз не робив би. І журналісти ТСН від мене нічого б не чули. Вже не було б кому їм сказати, що вони гандони. Розумієте? Что я сделал 8 мая этого года, ровно за месяц до моего похищения на глазах у всех очевидцев в самом сердце Украины? Написал Ташбаев после якобы избиения. Ну, журналисты ТСН, если с вами станется якобы арешт, и якобы вы опинитесь в Лук'янівському СІЗО, и якобы вы будете стоять перед суддею, и якобы суддя стукне молоточком и скаже, вы заборгували Ташбаєву 5 мільйонів доларів, и якобы вы підете на каторжні роботи, щоб їх відпрацювати, Ташбаєву, бо ну, ви з хати повиносите, а грошей все одно не вистачить, то я якобы буду вам співчувати. Дякую за увагу, и дякую тим, хто на цій хвилі Ксантополос-Богуцька підняв з аналів, да, історії цю статтю, бо я її навіть знайти не міг. Знайшли, опублікували. А, і ще один цікавий момент. Хтось, ну, щоб не напружуватися сильно і нічого на мене вже не шукати, написав дуже швидко мою якусь коротеньку біографію. Не пам'ятаю, що там було, але я запам'ятав, що там я був водієм. Про себе дізнаюся такі речі. Я був водієм якогось супермаркета. По-перше, ну, вони навіть розуміють, що тут супермаркети працюють дещо по-іншому. Да? Це у вас є водії супермаркету. Ну, не важно. Я прошу, знаючи люди, ну, вони завжди пишуть, люди говорять, люди говорять. Ну, бачите, я не можу їхню мову переключитися навіть швидко. Люди говорять, я вже скільки разів звертаюся, зараз знову. Ну, люди добрі, 295 мільйонів доларів джекпот в Powerball лотереї. Підіть до людей знаючих, спитайте виграшну комбінацію, ну, будь ласка, ну, скільки ж можна? Такі знаючі люди все знають, а мільйони пропадають. Ну, да, я поділюсь, от клянусь, підіть до цих людей, спитайте комбінацію. Треть їм, треть вам і треть собі залишу. Я розписку напишу і справку, і печатку з ЖЕКу навіть знайду. Піду в ЖЕК, десь тут пошукаю ЖЕК. Може, знайду і поставлю навіть печатку. І нотаріально завірю. І апостіль зроблю. Апостіль хочете? І апостіль навіть зроблю. Ну, щоб вже було так вже міцний такий меморандум, такий будапештський, що точно вже він виконається. Давайте так зробимо. Підіть до цих знаючих людей, спитайте виграшну комбінацію. Там 5 цифр і Powerball, тобто цей 6-й номер, він чи 6 цифр. Ну, я подивлюся. Хай кажуть, що він новому пройде, вони повинні знати, бо вони все знають. І мене ще цікавить. Коли я був водієм супермаркета, я ніяк не можу згадати назву цього супермаркета. Ви можете мені сказати назву супермаркета, водієм, котрою я працював? Якоби водієм супермаркета, да, я працював. Скажіть мені назву цього супермаркета, будь ласка. На цьому дякую. І бажаю натхнення моїм біографам. У вас ще стільки роботи, ви собі не уявляєте. Там стільки цікавого. Ну, супермаркет треба з'ясувати, да? Що там, як було в покері, да? Скільки грошей я кому заборгував, да? Бо хто грає в карти, він обов'язково повинен як лох програвати. А професійних гравців, які живуть за ці гроші, ну, ви такі тільки в фільмах, може, бачили, а в житті не зустрічали, тому вони, значить, не існують. Таких людей нема, да? Всі, хто сідає грати в карти, бо ви коли сідали, да, і програли, то і всі теж
не здатні вивчити теорію ігри, не здатні вивчити body language, да? Як люди на себе поводять, що очі кажуть, що тремтіння рук каже про що, да? Як жінка сюди кладе руку, коли їй трошки щось незручно, да? І все таке інше. Ні-ні-ні. Джо Наварро книжку, да, ми не читали колишнього агента ФБР. Тому немає таких людей, які в карти можуть щось навіть виграти. Всі в карти лише програють. Тумба-юмба, ну що поробиш? Я вам всім бажаю наснаги. Продовжуйте працювати над моєю біографією. Я обіцяю, що я в якийсь момент, в мене буде час цим займатися, і я зроблю книжку по вашим матеріалам, обов'язково. Ну, своїми коментарями трошки, щоб ну, читачам не було так дуже сумно і читати. Я зроблю, збирайте побільше, я це все зберу, обов'язково, і я видам таку маленьку книжечку, ну, може, товста вже до того часу буде. І всі люди будуть читати і дивитися на цей парад блюзнірства, на цей парад невигластва, на цей парад совка. Совка. Совок будемо випалювати, витравлювати кислотою і за допомогою дорожніх робіт знищувати наслідки совка. Кайло в руки і вперед. Відпрацьовувати за брехню на Ташбаєва. Як вам це подобається? Уявіть, журналіст, якому треба відповідати за свої слова. Чи це не на користь Україні, чи це не на користь української нації? Я думаю, ще й на яку користь? Журналіст, який повинен бути правдивим, він не може брехати, він не може нікого обрехувати і він не може щось робити на замовлення. Він повинен казати людям правду, да? Казати факти, а вже люди будуть вирішувати, чи це поганий персонаж, чи це позитивний персонаж. Так, ну, хто не знає, так працює журналістика справжня. Уявіть, ми це застосуємо, а застосувати це можна лише через систему покарання за брехню. І цю систему ми обов'язково запровадимо. Дякую за увагу, бажаю всім класного дня, а я наступний етер, скоріш за все, буду робити сонячного штату Флорида. Всього найкращого.